Кримсько-татарські мелодії, прапори з золотою тамгою та жовто-блакитні стяги. Кримські татари і українці пліч-опліч на Майдані вшанували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Жалобний захід розпочали з виконання гімнів українського та кримсько-татарського. Учасники акції висловили солідарність із кримсько-татарським народом та закликали до цього світову спільноту. Голова Меджлісу Рефат Чубаров заявив, історія повторюється. В 44-му радянський режим репресував кримських татар, нині це робить Росія. Біль з часом має стихати, що будь-яка рана, яка була страшна для людини, а цілої нації, ця рана з часом затягується, і люди заспокоюються. Це, очевидно, правда, але не в нашому випадку. В новітній історії кримсько-татарського народу це поки не відбувається. І 5 років тому знову страшна біда пришла знову з Росії, з Москви. Это день является днем символа борьбы за народное освобождение и за возвращение своей государственности. Глибоку тугу і жаль від того, що сталося в 44-му році. Про це я довідалася в Криму. Одного разу я брала інтерв'ю в бабуні старенької, і вона розказала, як це відбувалося. Каже, серед ночі чуємо, кувікають свині, гавкають собаки, мукають корови, блеють барани. Щось страшне відбувається. Каже, повиходили ми на двір, а там виганяють наших сусідів.